Один місяць літніх канікул для студентів вже реальність. Міністерство освіти і науки України рекомендувало вишам та профтехам розпочати цей навчальний рік раніше, а саме в першій половині серпня. Як йдеться в документі Міністерства освіти і науки, такі заходи необхідні для безпеки всіх учасників освітнього процесу. Наша мета – забезпечити підготовку закладів освіти до проходження нового осінньо-зимового періоду та паливного сезону з урахуванням можливостей залучення альтернативних джерел енергії та гнучкого графіку освітнього процесу, адаптованого до економного використання енергоресурсів. У Полтавському університеті економіки і торгівлі рекомендації виконують вже другий рік поспіль, розповідає перший проректор університету Наталія Петченко. З початку повномасштабного вторгнення навчальний рік тут стартує з початку серпня, а закінчується 1 грудня. Суботи в університеті теж робочі, додає перший проректор. Ми вже вдруге розпочинаємо освітній процес в серпні місяці. До цього ми підходимо дуже-дуже виважено і навіть не чекаємо листи від Міністерства освіти і науки, бо розуміємо, що сьогодні є велика потреба максимально використати святковий і тепловий день. Тому освітній процес триває 16 тижнів. Тому дійсно, перш за все, ми в своїх, знаєте, пропозиціях і в своїх рішеннях керуємося тим, що здобувачам вищої освіти ми повинні видати 16 тижнів освітнього процесу. Тому розпочинаємо з 12 серпня. А ось в педагогічному університеті Полтави навчальний рік розпочнеться традиційно, говорить перший проректор університету Олексій Гура. Додає, що і суботи в університеті залишаються вихідними. Враховуючи рекомендації міністерства щодо зменшення навантаження фінансовий, в осінньо-зимовий період, в опалювальний сезон, розпочати навчальний рік або раніше, або ущільнити графік, то ми маємо досвід минулого року і позаминулого року. Ми обов'язково врахуємо цю рекомендацію, але враховуючи роботу в змішаному форматі і в дистанційному форматі, досвід ковідних періодів і минулорічний досвід, ми зможемо зреалізувати рекомендації міністерства, розпочавши навчальний рік 1 вересня. Студенти на можливість почати навчальний рік раніше реагують по-різному. Одні вважають рішення правильним, а інші засуджують рекомендації профільного міністерства. Це зарано для того, щоб починати навчання, тому що ми не зможемо ні відпочити. В нас закінчується сесія наприкінці червня, тому мало відпочинку. У нас в країні йде війна, тому чим більше навчання, тим краще. Враховуючи воєнний стан і що під час повітряної тривоги, за логікою, всі студенти мають знаходитися в безпечному місці, в укриттях. Тому додатковий час на навчання не зашкодить, мені здається. Також рекомендації для підготовки до нового навчального року незабаром отримують і заклади загальної середньої освіти, повідомляють на сайті Міністерства освіти і науки.